Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Львів Медіа. Дякую вам за увагу та довіру. Традиційне, будь ласка, прохання. Прокоментуйте це відео, поставте лайк та поділіться з друзями. Так нас побачить більше. А нас сьогодні, очевидно, має подивитися велика кількість людей, тому що я з радістю вам представляю гостя свого ефіру Андрій Шадрин, військовослужбовець Збройних сил України, кримчанин. І говоримо про 10 років, як Росія вкрала український Крим. Пане Андрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Пане Андрію, здається, ніби вчора це було, а вже 10 років, як Росія окупувала український Крим. Ви пригадуєте, як це було? Це доволі визначна подія в моєму житті. Тому, в принципі, так, звісно, послідовність подій і як це все відбувалося, я пам'ятаю. Можу трошки плутатись з датами конкретними. Це таке. 20 лютого 2014 року з'явилися зелені чоловічки. У ніч з 21 на 22 лютого, коли Янукович втік з країни, управління МВС і СБУ України в Криму почало саботувати накази з Києва. 23 лютого на півострові почали масово стягувати військову техніку Росії. А 27 лютого 2014-го збройні люди захопили будівлі Верховної Ради та уряду Автономної Республіки Крим та вивісили там свої трикольори, якщо так про послідовності говорити. Але для вас, зелені чоловічки, це було здивування? Як це все відбувалося? Як ви бачили це все? У мене це все почалося. Я, насправді, можливо, я щось плутаю, не буду, скажімо так, знову ж таки гратися з датами, але, по-моєму, Совет міністрів наш захопили раніше. Десь до 24 лютого, може навіть в ніч з 22 на 23. І з повідомлень про це в всяких місцевих групах, про те, що в Сімферополі невідомі збройні люди тоді так писали, захопили будівлю Совета міністрів. Для мене з прочитання цієї новини почалася історія окупації, так скажімо. А потім уже почалась блокада військових частин, з'явилися російські військові, вони оточили перший батальйон морської піхоти, який базувався у нас в Феодосії, в моєму місті. І вже там заговорили за референдум, почали стягуватися місцеві маргінали. Я не знаю, чому Росія завжди на них спирається. Можна було якихось нормальних людей знайти, хоч в кадр їх втіхнуть, показати щось. Але для мене все було... почалося таким чином. З БТРів на вулиці, це не скажу, що прямо навпроти мого дому, але там хвилин 10 треба було дійти до стадіону. І через забор буквально від стадіону була військова частина. Там вона вже була заблокована. Стояли ці бабушки нещасні, розказували про фашистів. А в Феодосії, взагалі, як ви бачили, які були настрої серед ваших рідних, друзів, коли почалася анексія півострова? Було розуміння, що відбувається? Прошу. Ми вони. Тому, на жаль, настрої були доволі припідняті. Хоча це з одного боку, а з іншого боку, я дуже вдячний, у мене дуже змінилося коло спілкування на, скажімо так, більш, це не дуже прилічно так казати, але на більш інтелектуально таких зібраних людей. І ми почали згуртовуватись навколо проукраїнської позиції. Мабуть, на 99% змінилось моє коло спілкування в порівнянні з тим, що було. Люди насправді так чекали в Криму на росіян? Я не впевнений, що це була більшість. По моїх відчуттях, десь, може, в районі 60 на 40, я навіть не знаю, в якій пропорції, в яку сторону. Якби це був якесь волевиявлення, розумієте, більш-менш демократично,
Я не можу сказати, як би це все повернулося, тому що я навчався в технікумі, і навіть по своїй групі я можу сказати, що я був таким крепким доволі, не трієчником, я стипендію отримав всю дорогу, але факт залишається фактом. Люди, в яких списував я, вони були проукраїнськими, а люди, які списували в мене, вони були проросійськими. Мої студенти, з якими я навчався. І в цілому, по моїх відчуттях, в середньому по палаті десь отаке поділення і було. Тобто люди, які пов'язували себе більше з інтелектуальною працею і з чимось таким, вони, звісно, були проукраїнськими і хотіли європейський. Вони зробили свій європейський вибір. А держслужбовці і люди там, скажімо, давайте назвемо це фізичної праці або не дуже інтелектуальної праці, це, звісно, Росіюшка. Пенсії, зарплати, соціалочка, комунізм. А як взагалі в самій Феодосії? От ви сказали про те, що була заблокована військова частина, виходили бабульки, які розказували про так званих фашистів, бандерівців і тому подібне. А оцей процес анексії, ці зелені чоловічки, вони ходили по вулицях так само? Шукали українці, проукраїнське налаштоване населення? Патрулів ніяких не було. Взагалі вони намагалися не взаємодіяти з місцевим населенням. Вся військова, скажімо так, присутність Збройних сил Російської Федерації, вона заключалася в блокуванні активних діючих військових частин. І на цьому все. Були провокації з боку, скажімо так, підігрітого росіянами місцевого населення. Там намагалися морпіхам нашим відключити світло, не пускати хлібовозки. І завжди це все робили, принаймні зовнішньо це виглядало, як люди в цивільному одязі. Якщо я не помиляюсь, на момент, коли це все відбувалося, вам було 17 років, так? Ви просто всім журналістам хочеться, щоб мені було 17, але я був повнолітній. 18, так? Так. Да. І ви вже усвідомлювали, тобто ви розуміли, що це якісь озброєні люди прийшли на півострів, блокують військові частини вашої країни. Ви розуміли, що відбувається захоплення? Можна сказати, починається війна. Звісно, це серед людей, всіх людей взагалі, це було слово війна, воно таке застосовувалося і було на слуху. І для мене це було... Я очікував збройного спротиву, насправді. І думав, що рано чи пізно буде прийнято якесь рішення, скажімо так, нашим військово-політичним керівництвом, відсутнім на той час де-факто. Але його не сталося. І, власне кажучи, через місяць після референдуму я вже зрозумів, що це окупація надовго і треба виїжджати. Але взагалі для мене це, як, скажімо так, історія моєї родини сталася таким чином, що я в своїй родині єдиний, хто народився у Криму. Вся моя родина, вона походить з території сучасної Російської Федерації. Звісно, це ще там за часів Радянського Союзу. Їх всіх там попереводили на заводи всякі і так далі на територію Криму. І, звісно, у мене є родичі в Росії, я там бував до 2014 року, це, мабуть, одні з найтравматичніших моїх спогадів дитячих, підліткових. І я, звісно, в Росії жити не хотів. Це для мене був основний такий... Цей основний маркер для мене був, що офіс Нової пошти зміниться на офіс Почти Росії. От відверто для мене це було суто рівень комфорту життя в одній країні і в іншій. Для мене, як для студента, який на той час пов'язував своє життя з розробкою програмного забезпечення і свої подальші якісь плани взагалі з такою інтелектуальною діяльністю. Ви згадали про те, що ви виїхали з Криму після цього так званого референдуму. Тобто, по суті, можна сказати, ви бачили цей референдум, як він відбувався насправді? Я
жив, у мене будинок був сусідній з однією з шкіл нашого міста. Тому, відповідно, так звана дільниця була у мене прям, я міг бачити її з вікна. Заради інтересу я вирішив туди сходити. По-перше, це списки виборців формувалися по мірі, скажімо так, приходу виборців. Тобто ти приходив з українським паспортом і міг, тебе прямо при тобі від руки людина записувала. Тобто, що це за процедура така, де вона прописана, для мене це було доволі дивно. Скажімо відверто, явочка там в неділю десь в районі 12-ї дня була очень не очень. Так це можна охарактеризувати. Скажімо так, in general, здебільшого це нагадувало, якісь вибори, але такі, знаєте, по-руськи. Дуже нормальні. Бо всі учасники цього перформансу, вони знали результат. Без виключення. А тоді, пам'ятаєте, коли Путін приєднав Крим, це нібито, він казав, що Крим вернувся в родну гавань. Як кримчани і ви безпосередньо ставитеся до цієї заяви диктатора-вбивці? І чи ви знайшли для себе розуміння, навіщо їм Крим? Навіщо у мене розуміння немає досі. Там можна щось розказати про флот, там, ще про щось. Але, в принципі, з тим, як навіть до подій, навіть після подій на Євромайдані, якби росіяни не злякалися, я думаю, що можна було б знайти якесь політичне рішення цього питання. Але, знову ж таки, поставлення місцевого населення, для мене це була трагедія, тому що це якась вонюча імперія до нас прийшла. Там мене не треба годувати ніяким величієм і родними гаванями теж не треба. Мені, будь ласка, там податочки якісь, хлопчик, щоб можна було відкрити. І моя мати, вона займалася, вона приватний підприємець, зараз це називалося ФОП. І коли це все починалося в лютому, в березні, то я зробив все дуже просто. Я відкрив податковий кодекс український і відкрив податковий кодекс Російської Федерації. Читав ці дві книжки і знову зробив для себе вибір. І додав собі розуміння, що це за країна і так далі. А поставлення місцевого населення, знову ж таки, коли ти держслужбовець, коли ти пенсіонер, коли ти, скажімо так, цільова аудиторія величия і родної гавані, і коли коли у тебе в голові телевізор здатен перемогти холодильник, то, звісно, це все. Для тебе і послідовна історична політика з виселенням українців, кримських татар і заселення територій етнічними росіянами, один з яких, в принципі, я, виходить, просто щось пішло не так, то, звісно, ти получиш якусь, можливо, більшість, або хоча б якийсь паритет у суспільній думці, коли ти, знову ж таки, у тебе там 110-120 років у тебе є на те, щоб просто винищувати місцеве населення і заселяти своїми якимось своїм населенням, своєю етнічною групою, чи як це правильно назвати. Чи відбувалися протести в Феодосії цивільних людей, коли була окупація? Починалася окупація? Так, звісно, дуже такі прям... Я не впевнений в ретроспективі, скажімо так, 90-х років, коли були заворушення там і кримських татар, і перші сепаратистські виступи. Але для мене це були доволі серйозні. Ми в березні, на день народження Шевченка, біля монумента Шевченку, ми там в Сімферополі, це щось на 300 тисяч, мабуть, місто, таке як Чернігів, а може і менше, я не буду брехати, але ми там зібрали щось в районі, може, 3-4 тисяч людей.
Це був доволі серйозний мітинг. І вздовж дорог в Сімферополі дуже сильно, звісно, кримські татари, у них був такий доволі серйозний внутрішній спротив. А у Феодосії, у вашому рідному місті, були протести? Я про такі не чув. Так вам скажу. Але, у нас місто 90 тисяч там з прилеглими всякими посілками, це правильно. В общем, з прилеглими супутниками. Угу. Там у нас ніколи нічого не відбувалося. Ви після того, як покинули Крим, напевно, треба уточнити, чи було просто вам виїхати з окупованого півострову? Я купив квиток на потяг, показав український паспорт на Перекопі, зупиняли вже потяги товариші, якісь незрозумілі. І, в принципі, потягом Укрзалізниці, по-моєму, ледь не останнім поїхав до Києва. Квиток я купив, як звичайно, на вокзалі. Сказати, що я там перепливав Сіваш на надувному човні, то такого не було. І, власне, все. Сів на потяг і поїхав. По-моєму, він реально був останній. А коли ви для себе прийняли рішення, що ви вступаєте до лав ЗСУ? Тому що для вас війна почалася не 24 лютого 22 року, ви були раніше там. Я, як громадянин, якому не хотілося сидіти на місці, я намагався допомагати морпехам з 1-го батальйону, що базувалися у нас в місті Феодосія. І я таскав їм всякі передачки, цигарки, сок, ніштяки і так далі. Якийсь час прокатувала історія про те, що я брат одного з військовослужбовців і мене пускали на КПП. Це тоді, коли вже окупанти взяли в кільце, так, частину? Це сталося майже одразу. Це сталося, якби не в той самий день, коли захопили Совєтміністр. І потім я почав просто, вночі ходити через стадіон, тому що, знову ж таки, там, стадіон, поле футбольне, забор, і за забором військова частина. І я ходив, через забор, їм перекидав ці пакети, і в один з таких вечірніх заходів мене спіймав російський патруль, застосував до мене фізичну силу, знайшов, як це правильно назвати, і я зрозумів, що нема нічого гірше, чим під час війни бути цивільним. Взагалі мені не понравилось. Якісь дорослі дядьки з автоматами побуцали мене берцями, відібрали в мене сигарети. І тоді я для себе прийняв рішення, що, по-перше, звідси треба валити, тому що, жити там як миш під плінтусом мені взагалі не подобається. Це не моє. А покладатися в питаннях своєї безпеки на якихось невідомих мені людей, це теж не для мене. І мені прийшло усвідомлення, що озброєних пацанів з 1-го бату морської піхоти до них фізичну силу не застосовують. Поки що на той момент не застосовували. Потім їх там з вертольотами штурмували, БТРом забор поваляли. Але то таке. Вони знаходяться в більшій безпеці, ніж я. Тому що я один і неозброєний, а їх, як ти не крути, але щось там близько 300 озброєних людей. Все-таки це така гарантія безпеки, скажімо. І тоді я для себе зрозумів, що, скоріш за все, я буду приймати участь в цьому збройному конфлікті. І їхав вже з такою думкою. Для вас було складно вступити до лав Збройних сил, зважаючи на те, що ви внутрішньо переміщена особа, якщо правильно? По-перше, я не внутрішньо переміщена особа. Я ніколи не отримував цей статус. І внутрішньо переміщена особа, це, я вважаю, що це, я не знаю, я не фікус.
в горшку, який взяли і перемістили. Я прийняв для себе рішення, і як громадянин України, користуючись 5 статтею, з одного місця на території України переїхав в інше місце на території України, де маю повне право користуватися всіми правами, які мені забезпечені моїм українським паспортом. І так само повинен виконувати всі свої обов'язки. Тому там питання отримання статусу внутрішньо переміщеної особи для мене навіть воно не стоїть. Але в армію я йшов 2 роки. Мене не брали, тому що до моменту, коли були прийняті зміни до закону про проходження військової служби і дозволили проходити службу іноземцям, мені військкомати, тоді ще вони називалися, вони не могли мене взяти, тому що я був зареєстрований на території Автономної Республіки Крим. І, відповідно, призивати на службу в Збройних силах, як контрактну, так і строкову, так і за мобілізацію, мене мав би мій феодосійський військкомат. І всі намагання якось вас звати до логіки військкома і сказати, що, друже, така історія, якщо я піду в воєнкомат за адресою прописки, то я буду грати за іншу команду. Якби трошки логічно, так? От. Вони не мали ніякого успіху не мали, скажімо так. Тому, відповідно, мені довелося вступити в правий сектор. Десь за піврочку я прийшов до прекрасного висновку, що мені хочеться їсти. І взагалі гроші – це непогана штука. І там ідеєю захисту батьківщини ти не сильно наїсишся. І я знайшов для себе тоді ще батальйон Дніпро-1, бо вони були підпорядковані структурі МВС, а структура МВС ти працюєш по трудовому договору, умовно кажучи, і не пов'язаний зі структурами Міністерства оборони, у яких на той момент не було механізму для того, щоб приймати в Збройні Сили таких людей, як я. Причому я спілкувався з багатьма донецькими ребятами, то в багатьох із них була така сама історія. Тобто там, я так розумію, що проблема ця була системна. Ви для себе обрали дуже промовистий позивний Крим. Це не я обирав. Якщо ти сам обрав собі позивний, то, я не знаю. У нас ще в тій армії, яка була в 2014 році, то позивний тобі давав. Ви зразу погодилися на цей позивний, чи це не було вибору? Я погодився. Прошу? Мене ніхто не питав. Мені сказали, все, ти, унікальний звірок у нас краснокніжний. Тому давай будеш Кримом. Після анексії Криму ви розуміли, що Росія не зупиниться, що їй треба буде все більше і більше? Я, після того, як мені відмовили в військкоматі ще в квітні, я, якщо чесно, не дуже патріотичний громадянин. І, я б дійшов до військкомату, якби згідно 65-ї статті свій обов'язок я виконав. Я сказав родині, що, ось він я, призовного віку, давайте щось зі мною робити. Родина сказала, що я їй не потрібен, і я такий, і ладно. Раз я не нужен, то, власне кажучи, чого я буду старатися зайвий раз. Номер телефону залишив. І до безпосередньо участі в збройному конфлікті я добрався вже літом 2014 року, коли стало зрозуміло, що це все, це все не жарти, і затягнеться це все надовго, і треба якось, щось брати в цьому якусь участь. І почав шукати через знайомих, через тих, хто виїхав, через знайомих, які були на неокупованих частинах. Через соціальні зв'язки намагався шукати якісь контакти, як потрапити, скажімо так, до Сил оборони тодішніх. А вже
Коли почалася повномасштабна війна. Ну, ви, по-перше, вірили, що буде такий наступ Росії? А що ні? У них є сили та засоби, чи їх не використовують. Якби у нас були такі сили та засоби, ми теж їх використовували, але у нас нема. За 30 років нацарювали собі. Тому для мене, почав противник якісь активні дії. Ну, хорошо, давайте протидіяти, виходячи з тих сил та засобів, що у нас є. І ми тут, коли літом говорили літом 23-го, про український контрнаступ, дуже часто згадували про літо в Криму. Всім хочеться літа в Криму. Але... Я знаю, де путівки видають. Прошу? Я знаю, де видають путівки в Крим. В найближчому ТЦК. Я вас підтримую. Хто хоче дуже швидко, той може, знаєте, як то кажуть, по блату в першому вагоні. Тому повільно, я знаю, як пришвидше. Але я вас запитаюся, як ви вважаєте, чи готові люди в Криму повертатися в Україну? Чи вони настільки вже за 10 років промиті пропагандою, що це буде дуже складно? А що в цьому буде складно? Ми збройним шляхом відновлюємо територіальну цілісність. Ми маємо повне законне право проводити будь-які, скажімо так, операції на території своєї країни. І питати думку людей, які не здатні навіть за свій російський півострів взяти зброю і піти захищати свою ідею, я вважаю, що таких людей питати думку їхню взагалі не треба. А якщо вони візьмуть в руки зброю і почнуть захищати свій російський півострів, то ми їх уб'ємо. От і все. Я вважаю так. Якщо у нас вистачить military might, військових ресурсів і там якихось тактичних здібностей і так далі для відновлення кордонів 91-го року, то це треба робити. А думати про це місцеве населення, це треба буде потім думати і зовсім не Міністерство оборони, і не Збройних сил, а Службі безпеки, всяким там Міністерству внутрішніх справ і політтехнологам, як заставити цих окунів кидати бюлетені з правильною галочкою потім в урну і не голосувати за чергових Януковича. Але це, не мій головний біль, чесно вам скажу. Пане Андрію, а от в Крим ви хочете повернутися у Феодосію, зокрема? Ні. Я не хочу туди повертатися. Це абсолютно втрачене місце. Я хочу відновити територіальну цілісність виключно з умови, що я, грубо кажучи, приймав посаду громадянина України з кордонами 91-го року і маю своїм нащадкам або біологічним, або в рамках нашої держави. І маю їм віддати те саме. Або, принаймні, докласти всіх зусиль і там, будучи вже ще більш старим пердуном, чим я є зараз, сказати: дядьки, я зробив все, що міг. А щоб я там, якась у мене була ностальгія по цьому місцю, то ні. Це зрадники і боягузи. Пане Андрію, я ще тут маю, так би мовити, сказати, фінал нашої розмови станом на сьогодні. До вас таке, ви знаєте, доволі, можна сказати, мрійницьке, але дуже реалістичне запитання. Якою ви бачите перемогу України і чи стане повернення Криму додому цвяхом в домовину кремлівської влади? Дивіться, тут у вас таке питання просто глобальне, розумієте? Все залежить від того, як це все подати суспільству. Умовно кажучи, з військової точки зору, мабуть, чиста наша перемога – це, звісно, відновлення кордонів 91-го. Це та мета, до якої ми маємо йти.
зі стратегічної точки зору, наша перемога – це зникнення такого політичного утворення, як Російська Федерація. З карти світу це нам там забезпечить років найближче, я думаю, 200-300 спокій. І нам, і всьому регіону. А програма мінімум – це збереження української державності. Якщо ми зараз там ніякої Петлюра у нас не з'явиться. Не вискочить десь. Чи Грушевський, то в принципі з точки зору наших ресурсів, то ми вже такі доволі перемогли, тому що взагалі зберегли державність. Цього нашим предкам не вдавалося доволі давно. Тобто, в принципі, вже досягнути результат з якоїсь точки зору можна вважати перемогою. А далі що собі вирішить суспільство? І, вирішить там не в Фейсбучику, а треба собі розуміти, що для того, щоб хоч кордони 91-го, давай вперед. Тут в механізованих бригадах вакантів море, що хочеш вибирай. А не хочеш, сиди собі далі. І, в принципі, приклад Фінляндії історичний, така сама історія. Вони, по-моєму, теж в рамках фінської війни втратили 20% своєї території. Ще й репарації потім платили за те, що втратили територію. Тому тут така історія, розумієте? Треба просто нам, як суспільству, прийти до консенсусу і поставити собі мету, а не просто поставити мету, а потім ще й зрозуміти, як до тої мети дійти. А от повернення Криму в Україну, на вашу думку, воно похитає владу Путіна? Тому що для Путіна Крим, це такий було якийсь період його життя, знаєте, як це момент істини політичної кар'єри. Я не цей. У нас кажуть, не по окладу запитання. Я можу сказати лише одне. Ми воюємо не з Путіним, поранив мене і вбив моїх друзів не Путін. Ми воюємо з росіянами. І ми плутаємо причини і наслідки. Це не Путін причина того, що росіяни звірі і нацисти. Це росіяни звірі і нацисти, і тому в них можливий такий лідер, як Володимир Путін сучасний. І тому, звісно, для них це, скоріш за все, буде серйозний шок. Тому що вони дійсно носилися як дурень з тою писаною торбою, з тим Кримом 10 років на сьогоднішній день. І дуже вирогідно, що це буде доволі серйозний удар по моралі. І ще хто відбив у них, умовно кажучи, Крим, там, українці, щоб не сказати погане слово, які були молодшими братами 10 років. Тому це буде, звісно, велика така перемога. Стратегічна. Але казати, що ми маємо молитися на те, щоб там закінчилася влада Володимира Путіна, то я вважаю, що не маємо. Тому що елементарне питання, якщо на його місце прийде якийсь дійсно ефективний, харизматичний і розумний лідер. Що ми тоді будемо робити з сусідом під боком, який в 11 разів нас економічно більше, а наші союзнички поводять себе, як наші союзнички зараз себе поводять. І це може бути набагато більшою проблемою для держави України, чим у неї є зараз. А ми зараз вже в кроці від катастрофи. Тому тут треба собі просто, скажімо так, чесно дати відповіді на запитання. Треба собі просто поставити деякі питання і дуже серйозно на них відповісти. Я вже хотіла вас відпускати, але, знаєте, я тут згадала про одну конструкцію, яка є зайва в Криму, але це такий яскравий, що називається тавро окупації. Кримський або Керченський міст. Як ви вважаєте, наскільки конструкція зайва? Це законна військова ціль, це логістична артерія, по якій відбувається постачання боєкомплекту і іншого військового майна до південного угрупування. Тому, звісно, така артерія має бути знищена. У цього є військова доцільність, і якщо у нас з'являться інструменти для
того, щоб цю артерію перерізати, це буде, звісно. Знову ж таки, це буде великий військовий успіх. Буде трошки наші хлопці, які зараз на нашому південному фланзі воюють, їм, скоріш за все, стане трошки легше. Це для мене це основний такий маркер і основна необхідність. Пане Андрію, я дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, військовослужбовець Збройних сил України, кримчанин Андрій Шадрин був з нами в ефірі. Пане Андрію, дякую та бережіться. Дякую вам теж. До зв'язку.